Коломийський ліхтар – мультипликаційний фільм під такою назвою презентували у Музеї історії міста Коломиї. Автор – художник Олег Лубурак. Над твором працювало багато митців, долучилися до роботи навіть вихованці художньої школи. Як результат – мультфільм, в якому змальовано наше місто, його культура і традиції. Одним із перших «Коломийський ліхтар» переглянули наші журналісти. Автор та натхненник мультиплікаційного фільму Олег Лубурак називає його створення творчим експериментом. Коломийський ліхтар виник із картин батьків, які виставлялись у музеї Гуцульщини, а сама історія – його власна. Казку написав для своїх дітей. В основу мультфільму лягла та, що малечі найбільше припала до душі. Я взявся за створення мультику, в якому би ожили гуцульські кахлі. І від цієї ідеї все пішло. Варто зазначити, що «Коломийський ліхтар» створений за кошти самого автора. Пластиліновий мультик першим побачили саме діти, адже їх емоції завжди щирі. Олег Лубурак каже, що мета твору – популяризувати рідний край, показувати саме маленьким глядачам красу рідної культури, зокрема гуцульської кахлі. А щоб достукатись до дитячих сердець, автор використав мову, яка їм найближча. Мультики люблять діти, і вони через ці мультики можуть побачити, які гарні у нас малюнки на кахлях. Кожне гонорове місто, каже автор, має мультиплікаційний фільм. Відтепер до цього списку приєдналася і Коломия. Символічно, що презентація відбулася саме у музеї історії міста. Оператор «Коломийського ліхтаря» Вадим Дудін. Автентичну музику до фільму написав заслужений працівник культури, композитор, фольклорист Михайло Тимофієв. Це його перший досвід роботи у такому жанрі, каже пан Михайло. Я найбільше, що вбачаю в цьому фільмі доброго, що є національна тематика. Тут піднімається власне у мультиплікації такого про Карпати, про песенку нашу, про Коломию ще не було. Михайло Тимофієв також презентував казку для малечі, яку написав сам. У творчому тандемі з Олегом Лубураком народилися ілюстрації до книжечки. Мене зацікавило сюжет теж на нашу гуцульську тематику. Такий казковий сюжет написати для дітей, таку казку. З побуту, з традицій наших таких утилітарних, можливо, бо там і за пастухів, за наших, і казкові герої в Карпатах. І тому мені захотілося, в першу чергу я писав для внучки своєї. У Коломийському ліхтарі багато деталей створили діти. Вихованці художньої школи допомагали Олегу Лубураку ліпити з пластиліну найрізноманітніші образи та деталі. Спільна робота такої кількості людей переросла у створення творчої студії «Мурашка». Діти ліпили котиків, ліпили ворон, ліпили будиночки, які не собі уявляли. Там є кадри, де буквально я взяв глобус землі, і сказав дітям, так, це буде глобус Коломиї. Діти збіглися, обліпили його пластиліном і наліпили на ньому ці будівлі. І цей епізод війшов у фільм. До слова, у музеї історії міста Коломиї можна побачити персональну виставку картин Олега Лубурака. Автор каже, що тут зібрані роботи різних періодів його життя. Все, що вразило, що надихнуло та дало поштовх взяти до рук пензля. Було, що я був за кордоном, жив в інших краях. І я не жив в Коломиї, але коли я був ще юнаком, мені теж подобалися пейзажі Коломиї, вулиці, люди. Я їх малював. Ролі у мультиплікаційному фільмі виконували Захар Новицький та Олег Лубурак. Прем'єрою, каже автор, задоволений. Проте у мультфільм не увійшли дуже багато деталей. Якщо когось із небайдужих зацікавить такий напрямок мистецтва, то пан Олег обіцяє зняти продовження мультфільму про Коломию.